Розповсюдженою є все ж таки психологічне насильство. Треба негайно покидати місце, тобто в безпечне місце, де ви зможете звернутися до будь-кого і зателефонувати одразу на лінію 102. В місті Луцьк відкрита є в нас кризова кімната. Вона функціонує цілодобово, функціонує, тобто в будь-який час доби і вдень, і вночі. Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про домашнє насильство, яке може бути навіть десь у сусіда, і на нього теж потрібно якимось чином реагувати. Спілкуємося із Тетяною Колесніковою, начальницею сектору протидії домашнього насильства з відділу превенції Луцького районного відділку поліції, головного управління національної поліції у Волинській області. Вітаю вас, пані Тетяно. Добрий день. Власне, відбувається акція із 25 листопада по 10 грудня, яка так і називається «16 днів проти насильства». І в межах цієї акції ми з вами теж поспілкуємося, аби кожен із нас розумів, де саме відбувається насильство, чи то з нами, чи то із кимось, хто з нами поруч, як на нього реагувати і, зрештою, яку заяву ми повинні написати і чи дійсно вона повинна бути. Найперше, все ж розпочну про безпосередньо цю акцію «16 днів проти насильства». Що вже вдалося зробити, можливо, провести якісь зустрічі чи превентивні заходи? Так, дійсно, в нашій державі з 25 листопада по 10 грудня триває акція «16 днів проти насильства». І місто Луцьк теж долучилося до цієї акції проведення різноманітних заходів на цю тематику, тематику запобігання та протидії домашньому насильству. Безпосередньо в Луцьку відбулися такі заходи, як і форум-театр на тему, і назви цих вистав були «За дверима», «На гачку». Це мається на увазі те, що відбувається за дверима, щодо насильства, яке відбувається за дверима. Це і безліч інших вистав на цю тематику, також проведені просвітницькі інформаційні заклади, заходи в навчальних закладах для учнів, молоді, проведені забіги, спортивний забіг на цю тему, теж приурочені всеукраїнській акції. Будь-які заходи, майже щодня вони відбуваються в місті Луцьку, і для того, щоб взагалі ця акція, для того, щоб привернути увагу суспільства до цієї теми, для того, щоб люди, почувши про це, про цю тему, все ж таки розуміли, що таке насильство, що воно між нами і поміж нас, і про це треба говорити, не мовчати, і для того, щоб допомогти своєчасно, можливо, людині, яка потребує цієї допомоги. Працюючи ось в відділі протидії домашньому насильству, чи дійсно ви бачите результат, що люди більше розуміють те, коли потрібно звертатися, як потрібно звертатися, і намагаються захистити самі себе? Дійсно, проведення таких просвітницьких інформаційних заходів і акцій, вони необхідні для того, щоб було більше розуміння, бо люди не завжди розуміють, що вони живуть все ж таки у насильстві, так? І десь вирізнення того, що це саме є насильство, і поняття зрозуміло, що таке насильство, дає їм змогу говорити про те, що відбувається щось не те, і вони мають звертатися про допомогу. Тому це дуже дієво. Врахую. Тоді одразу вже питання по ходу, так би мовити, що ми все ж таки називаємо насильством, як це можна пояснити? Багато людей, є така плутанина, що відбувається в сім'ї, якщо ми говоримо, да, це вирізняють конфлікт і домашнє насильство. Є суттєва різниця в цьому, бо багато розуміють, що відбулася сварка в родині, і це зовсім не насильство. Однак є поняття того, що конфлікт – це все ж таки погляд на якийсь якісь різні погляди на ситуацію, так, і в конфлікті люди, вони на рівних правах один з одним, не порушують права один одного. А якщо ми говоримо про насильство безпосередньо
поняття домашнього насильства, яке визначено законом про запобігання та протидії домашньому насильству. Це умисні діяння психологічного, фізичного, економічного, сексуального характеру між членами родини, між які проживають разом або можуть не проживати між собою, також іншими родичами, особами, які спільно проживають, але не є родичами або не є в шлюбі один з одним, а також є колишнє подружжя між собою та інші особи, які мають спільний побут, проживають разом, навіть якщо вони не є родичами. І або такі дії, які можуть бути погроза вчинення таких умисних дій один до одного. Це і називається домашнім насильством. І перевага насильства і суттєвою різницею є те, що все ж таки насильство – це перевага сил один над одним. Є також... Це умисність дій безпосередньо. Також може бути завдана шкода фізичному, психологічному здоров'ю постраждалої особи. Чітко є таке вирізнення, ну, перевага сил. Це таке більше, на що треба звернути увагу. Це нерівність прав однозначно. Це є порушенням прав і свобод людини. На жаль, коли говорять публічно про насильство, про домашнє насильство, то здебільшого говорять, що вчиняють його чоловіки. Чи дійсно статистика про це стверджує, чи все ж таки ми говоримо, що це там 50 на 50? Згідно статистичних даних, те, що ми маємо по місту Луцьку, можу сказати про те, що відповідає, тому що переважна більшість кривдників, які в нас перебувають на обліку, це чоловічої статі, все ж таки чоловіки по відношенню до жінок, до дружин, ну, мається на увазі жіночої статі. Так, ця статистика десь відповідає, але в нас є і постраждалі, і чоловіки теж. Так, якщо ви порівнювати, це відсоток дійсно чоловіків-кривдників більше, ніж жінок. Але і чоловіки теж страждають від домашнього насильства, це точно. Який рівень взагалі ось насильства? Він зростає чи зменшується? Тому що, коли говорять, наприклад, про європейські країни, то дуже часто говорять, що десь там, в якійсь країні, суттєво більший рівень насильства, чи там суттєво більший рівень розлучень, а насправді це через те, що їх просто більше фіксується. Як у нас? Я можу сказати про динаміку, якщо говорити про динаміку взагалі по домашньому насильству, то статистичні дані по місту Луцьк, по нашому районному управлінню поліції, кількість повідомлень, які надійшли з кваліфікацією домашнє насильство, якщо порівнювати за 11 місяців цього року і порівнювати з попереднім 22-м роком, то ця статистика, в нас кількість повідомлень зменшилась, але ця кількість зменшилась не суттєва, це десь приблизно 10%, тобто не суттєво вирізняється. Люди продовжують звертатися на лінію 102 для того, щоб отримати допомогу. Однак я хочу сказати про те, що воно змінилося, ну, рівень зменшився, на це впливає декілька факторів. І з того, що ми з вами почали, це і проведення різного роду просвітницьких, інформаційних заходів, що людям доноситься інформація, що таке насильство, про те, що не треба продовжувати життя в таких відносинах, і вони розривають це коло насильства, таким чином, ну, дійсно, повідомлень стає менше. Інший випадок, коли сім'ї розлучаються у когось через війну, через те, що мобілізовані чоловіки, теж це впливає. Також одним таким з факторів є те, що все ж таки врегульовані більш на законодавчому рівні ці дієві механізми реагування на випадки домашнього насильства, що допомагає все ж таки в подальшому, ну, вже повторності не допускати, і в тому числі проведення тої профілактичної роботи з боку поліції, з кривдниками, знов-таки, щоб не повторювалися в нас випадки щодо повторного вчинення домашнього насильства. Ми з вами трішки пізніше поговоримо про те, як це правильно задекларувати, куди звернутися і яку допомогу можна отримати. Я ще хочу продовжити саме от обговорення теми насильства і пояснення взагалі цього. Ви називали декілька видів насильства. Це і фізичне, і сексуальне, і економічне, і психологічне. Якщо із фізичним і сексуальним, ну, ніби зрозуміло, бо
бо це насильство фізичне, яке зроблено, то я хочу уточнити ось про два інших аспекти. Це психологічне, найперше. Що тут може проявлятися, як людина, яка піддається такому насильству, може зрозуміти, що це от саме воно? Переважно більшість населення рахує, що під насильством, що це тільки спричинення якихось фізичних, да, фізичне насильство, бо там побиття або ще щось, те, що явне, да, те, що можна вирізнити. Однак, згідно законодавства і на законодавчому рівні, і згідно закону про запобігання та протидії домашньому насильству, чітко визначені чотири форми домашнього насильства. Це психологічне, фізичне, економічне і сексуальне насильство, так як ви і сказали, так. Ну, якщо говорити про психологічне, більш з всіх чотирьох форм даних видів насильства, то розповсюджено є все ж таки психологічне насильство. І багато людей, проживаючи і потерпаючи від такого насильства, навіть не розуміють, що вони від нього страждають і мають якісь погані наслідки від цього. Розповсюдженим є психологічне насильство, це проявляється... Що саме може бути під психологічним насильством? Це ті діяння, це можуть бути і словесні образи, і приниження, залякування будь-якого роду. Це все те, що майже щодня відбувається в нашому середовищі, і це називається все ж таки насильство. В поліції фіксуються такі факти, і дійсно психологічне насильство, і люди звертаються з заявами про те, що вони страждають від саме психологічного насильства, бо в подальшому, коли ми розглядаємо ці ситуації, ми бачимо, що це впливає на стан здоров'я постраждалої особи. Відбуваються зміни. Людина, яка щодня потерпає від психологічного насильства, то дійсно стан її здоров'я погіршується. В цілому, і це є вже правопорушенням, які треба фіксувати. І, тобто, і добре, що люди звертаються, саме розуміючи про те, що це насильство все ж таки над ними відбувається. І ви навели приклад ще економічного, так, насильства? Я ще ось за психологічне ще трішки ще, уточню. Добре, так, добре. От, власне, як його задокументувати? Тому що із фізичним, знову ж таки, це є там так, побиття можна, побої зняти, так, в лікарні. А з психологічним як бути? Треба фіксувати в будь-якому разі поліцейський, який приїжджає на виклик, саме якщо ми говоримо про психологічне насильство, так, ми опитуємо особу, які саме, що ці словесні образи, які саме образи. Людині, яка страждає, можна записати, в нас зараз є гаджети, да, можна записати аудіозапис на телефон, це буде доказом. Є свідки, які можуть чути, бо в родині можуть мешкати ще інші члени родини, які чують, які приниження або словесні образи відбуваються. Це теж може бути як доказом. Аудіо, відео, можливо, якісь файли. Це в будь-якому разі буде, знов-таки, буде як доказ в випадках психологічного насильства. І так, економічне насильство ще теж поясніть. Щодо економічного насильства, дійсно, таке теж насильство існує, і ми фіксуємо такі, да, про те, про порушення саме економічного насильства. Це будь-якого роду контроль над коштами, забрання цих коштів. Розповсюдженим є явище того, що забираються документи, паспорти, ну, найнеобхідніші, да, документи, паспорти, свідоцтво про народження дітей, для того, щоб людина була залежна, ну, тобто нікуди не поділася і була поряд. Це є як одним із видами економічного. Економічним теж насильством рахується це потреби в їжі, ну, тобто десь заборона, обмеження, да, обмеження в їжі або в інших там продуктах, користуватися цими якимись речами в будинку, це теж є, буде вже рахуватися як економічне насильство. І, власне, про те, як діяти, якщо людина стала жертвою насильства одного із тих видів, чи, можливо, одночасно декількох, таке ж теж можливо, як бути? Потрібно телефонувати на лінію 102, чи, можливо, прийти в райвідділок і там написати заяву? Ну, ситуації можна сказати про те, якщо людина сама безпосередньо потерпає від домашнього насильства, то перше, їй треба продумати план дій, куди вона може звернутися, і що їй робити в випадках, або якщо насильство зараз відбувається, або якщо воно вже відбувалося і є
варіант того, що воно знов повториться. Другий момент, треба про цю ситуацію все ж таки довіритись комусь з своїх близьких, ну, або людям, яким ви довіряєте. Можна також, і необхідно також підготувати необхідні свої документи, можливо, ну, як я і сказала, паспорти, свідоцтво про народження дітей, підготувати якісь гроші, або, можливо, перші необхідні речі, якщо, які мають бути на момент, коли це, ну, станеться ситуація і потрібно буде терміново покинути, да, місце, щоб було безпечно. І таким ще може бути, якщо навіть ви вже загострена ситуація, тобто вже відбувається і немає змоги, да, це зробити, ті дії, які я проговорила, то треба негайно покидати місце, тобто в безпечне місце, де ви зможете звернутися до будь-кого і зателефонувати одразу на лінію 102 для того, щоб відреагували своєчасно. І вже поліцейські, які навіть, якщо ви залишились, ну, як приклад, да, без одягу, без нічого, ви з будинку, да, покинули для того, щоб було безпечно, то поліцейський допоможе цій ситуації, роз'яснить, куди може людина звернутися, ну, і з'ясує взагалі, що сталося по цій ситуації. Якщо, ну, і спрямує, навіть перенаправить до інших суб'єктів, які теж дотичні у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Тобто цим питанням протидії домашньому насильству займається не тільки безпосередня поліція, а й інші. Так воно визначено і на законодавчому рівні, згідно нашого закону про запобігання та протидії домашньому насильству, бо дотичні багато суб'єктів, які займаються цими питаннями. Навіть іноді не завжди людина звертається одразу в поліцію, вона може звернутися і до медичного закладу, і це може і освіта бути, і є служби, соціальні служби, які теж допомагають в питаннях протидії домашньому насильству. До медичних закладів, якщо дозволите, уточню, чи зобов'язані медичні заклади одразу повідомляти поліції, якщо ось до них звернулися і кажуть, що чи то побили, чи ще щось таке подібне? Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, у нас дійсно є прописане чітко взаємодія всіх суб'єктів, як відбувається, то вони зобов'язані повідомити поліцію, тим більше, якщо людина повідомляє, що там деякі події, да, сталися у випадку домашнього насильства, що над нею вчинилося таке насильство. І це фіксується, і в нас в місті Луцьку це діє така, тобто немає такого, що не повідомляється. Такі випадки одразу повідомляються на лінію 102 для того, щоб своєчасно розглянути і, ну, відреагувати на таку подію, що сталося, розібратися. А якщо, я продовжу, да, так. Це безпосередньо, якщо ви страждаєте, так? Якщо ви стали свідком домашнього насильства, або, ну, ми говоримо про сусідів, да, більш розповсюджене, ми можемо чути, що в іншій квартирі відбувається щось незрозуміле для нас, тобто якісь крики чуємо, да, моменти, можливо, побиття, плач дітей, ну, будь-що. На такі випадки, ну, по-перше, як рекомендація, можна самому підійти під будь-яким приводом, ну, подзвонити в ту квартиру, да, щоб своїми очима побачити, що там відбувається, або як сусід до сусіда, так? І вже побачивши ситуацію, можливо, зателефонувати на 102, якщо ви бачите, що ситуація, що потребує допомоги. Якщо все ж таки ви просто чуєте, ну, не хочете робити таких дій, необхідно зателефонувати на лінію 102 для того, щоб поліцейські приїхали, подивились, ну, тобто, або таким чином, щоб з зазначенням, де це відбувається. Бо іноді надходять такі повідомлення, десь відбувається, десь, ну, тобто, більш конкретики, да? Але як сусід, ну, розуміють приблизно, де дійсно поліцейські перевірять, зроблять поквартирний обхід, щоб зрозуміти, де відбувається дана ситуація. Напевно, такі виклики, що десь відбувається, надходять через те, що людина боїться, що до неї ще може прийти цей кривдник і завдати шкоди їй особисто. Чи може бути поданий такий виклик на допомогу сусідам анонімно? Звісно, інформація може бути надана і анонімна про те, що ви повідомляєте в квартирі такий-то, якщо, ну, ви мешкаєте по сусідству, відбувається, і те, що ви чуєте. Ну, тобто ви розказуєте оператору 102, ви розповідаєте про те, що відбувається, що ви чуєте. А вже перевірка, і чи так воно, чи відповідає, чи не відповідає, це вже поліцейські зроблять свою перевірку і відповідно прийняти рішення. На жаль, згідно українського законодавства, для того, щоб задекларувати насильство, потрібно і отримати заяву від того, хто від цього страждає.
для поліції, для того, щоб далі ця справа якимось чином рухалася. Але я знаю із власного досвіду роботи, співпраці з поліцією, що, на жаль, люди не готові писати подібні заяви, чи то на місці, чи навіть прийшовши у відділок. Як бути у таких випадках? Як діє поліція? Адже факт може бути зафіксований просто чи то нагрудними камерами, чи навіть як свідків події. Дійсно, такі ситуації в нас відбуваються, коли є повідомлення на лінію 102, іноді, приїжджаючи на виклик, людина відмовляється. Але ми всі розуміємо, що, бо розуміючи ситуацію, що таке взагалі насильство, ми розуміємо, як поліцейські, про те, що людина постраждала, яка боїться свого кривдника, може відмовлятися, можливо, вона знає якісь невербальні, навіть те, що подає там кривдник, якісь дії, про те, щоб вона не повідомляла, не заявляла, не говорила про це, да? Коли розпитуємо про ситуацію, коли реагуємо на випадок домашнього насильства. Але і це дуже, ну, не дуже часто, але це все ж таки трапляється. Можна сказати, часто це трапляється. Людина, бо це момент того, що про це треба проговорити, розказати поліцейському, що відбулося, не завжди постраждала, готова на це от тут і зараз розповідати. Тим більше, що десь там поряд розуміє, що от тільки-но відбулася ситуація і поряд кривдник, да, знаходиться. Але поліцейський, який реагує на повідомлення про домашнє насильство, безпосередньо приїжджаючи на такий виклик, оцінює обстановку, яка мається, да, в будинку, квартирі, стан потерпілої в самої. Також проводиться оцінка ризиків безпеки постраждалої особи. Це, щоб коротенько сказати, це ці 27, є там 27 питань, які задає поліцейські постраждалі особи, для того, щоб визначити рівень безпеки для постраждалої особи і чи буде повторюваність таких випадків подальше. Провівши таку оцінку ризиків, поліцейський може встановити, який рівень безпеки. Є низький, середній і високий ступінь ризику. І вже потім, навіть якщо людина відмовляється від заяви, іноді бувають ситуації, коли ми маємо високий ступінь ризику, або навіть відмова постраждалої особи проводити таку і відповідати на питання для проведення оцінки ризиків, дає поліцейському право про те, що все ж таки рахувати, що це високий ступінь ризику. Особливими моментами, на що звертає поліцейський ще увагу, про те, що чи є в квартирі присутні діти або недієздатні особи, і це вже може рахуватися як високий ступінь ризику однозначно. І поліцейські на своє переконання, окрім того, що відреагують і припинять на даний момент то правопорушення, яке відбувається, поліцейські... В нас є такий спеціальний захід, який називається винесення термінового заборонного припису. У поліцейського є такі повноваження. Це спеціальний захід, який має три обмеження. Це перше – залишити місце проживання постраждалої особи, заборона на вхід та перебування в місті постраждалої особи. І третє – це заборона контактувати з постраждалою особою. І якщо поліцейський, провівши, ну, тобто вивчивши цю ситуацію, бачить, що ступінь високий, і знов, коли поїде поліцейський з місця події, знов повториться випадок домашнього насильства, а ще може й більш з серйознішими наслідками, так, то поліцейський може винести кривднику терміновий цей заборонний припис і винести обмеження. Хочу сказати, що терміновий заборонний припис виноситься протягом, поліцейський може винести до 10 днів. Тобто його термін... Після до, виклику, так? Так, після виклику. Ну, тобто, зазначає чітко дату, з якої з години починає діяти цей терміновий заборонний припис, і по яке число, і по яку годину. Але термін не більше 10 днів. Тобто... Що загрожує тому, хто порушить? Ви ж розумієте, що припис – це просто папірець, і людина знову ж може зайти в цю квартиру і, так як ви кажете, так, почати так. чинити іноді насильство ще більше. Так. Іноді кривдники так і рахують про те, що це звичайний папірець, але відповідно до чинного законодавства порушення термінового заборонного припису передбачає адміністративну відповідальність. Тобто, якщо буде такий факт зафіксований, що людина порушує терміновий заборонний припис, то обов'язково складається адміністративний протокол, який направляється в суд для прийняття рішення згідно законодавства. Також хочу додати про те, що навіть якщо не відбувається повідомлень від постраждалої, ну, тобто винесений терміновий заборонний припис, від неї не надходить ніяких
в подальшому заяв, але поліцейські протягом зазначеного винесеного цього терміну здійснюємо ми перевірку дотримання вимог цього припису. Угу. Приїжджаємо на виклик, приїжджаємо, верніше, на адресу і перевіряємо, чи дотримується кривдник. Якщо в нього був перший залишити місце проживання, а він там знаходиться, це є вже факт порушення. Ми фіксуємо і складаємо адміністративний протокол, який спрямовується до суду. Також хочу зазначити, що в законодавстві передбачено, це те, що є в повноваженнях поліцейського. Угу. Такими спеціальними заходами ще є і обмежувальні приписи, які виносяться, це теж є спеціальні обмеження для кривдника. Але ці обмеження виносяться виключно судом по заяві постраждалої особи. І вже передбачено, ми теж здійснюємо, як поліцейські, вже здійснюємо перевірку дотримання цього обмежувального припису. Термін винесення даного припису складає до 6 місяців, тобто суд може винести таке обмеження. І з обмежень теж в переліку тих обмежень є і не наближатися до постраждалої, ну, тобто перелік майже схожий, як в терміновому забороненому припису, але більш ширше, і за невиконання вже обмежувального припису передбачена тільки кримінальна відповідальність. І, власне, є ще таке важливе, напевно, поняття, як кризові кімнати. Це туди, куди ж постраждала особа може прийти і там перечекати чи якийсь період, чи поки конфлікт вгасне, чи, можливо, вирішення якихось юридичних питань із кривдником. Розкажіть детальніше про це, як можна скористатися такою опцією. Ми з вами попередньо говорили про те, що поліцейський, коли приїжджає на виклик, коли людина готова, ну, для того, щоб все ж таки покинути те місце, да, щоб було безпечно, десь, як ви сказали, трошки, щоб втихла ситуація, то в місті Луцьк відкрити є в нас кризова кімната. Вона функціонує, цілодобово функціонує, тобто в будь-який час доби і вдень, і вночі. Здійснюється поміщення в цю кризову кімнату людини, яка звернулась, коли ми реагуємо на повідомлення, якщо людина, бачимо, що ситуація таким чином складається, що і людина виявила бажання все ж таки поїхати в цю кризову кімнату, то поліцейські, знаючи її, де вона розташована, вони поміщають цю людину в кризову кімнату. Це кризова кімната, яка спеціально облаштована для перебування людей і людей з дітьми, тобто сімей, ну, говоримо, да, про жінку з дітьми, якщо так. Оснащена вона і тривожною кнопкою, тобто бувають випадки, коли кривдник, можливо, якимось чином дізнається, де знаходиться. І ця кризова кімната обов'язково облаштована, і є в неї кнопка виклику поліцію для того, щоб своєчасно прибути і запобігти, щоб він ніяким чином не потрапив і ніяким чином далі не продовжував свої дії. Але статистика показує про те, що перебування в кризовій кімнаті на деякий час, поки вщухнуть всі там трошки події, емоції, і переважна більшість постраждалих повертається знов додому до кривдника. Але це, ну, це бажання постраждалої особи. Поки не настане момент, коли людина зрозуміє, що все ж таки треба розривати то коло насильства і не продовжувати таке. Власне, про розрив кола насильства. Чи зростає все ж таки ось цей показник, так? Чи дійсно готові люди його розривати, попри, там, можливо, якусь залежність чи щось подібне? Тому що терпіти це не варто будь-кому. Ну, якщо говорити про якісь позитивні кейси, мається на увазі закінчення ситуації, да? Бо ми не тільки, як сектор протидії домашньому насильству, це не просто складання протоколу, постановка кривдника на профілактичний облік, а і в подальшому взагалі дивимося, як далі складається ситуація в даній родині, бо проводимо профілактичні заходи з кривдником і знаємо ситуацію, що далі в цій родині відбувається. І якщо говорити про позитивний такий, ну, закінчення, да, історії, це переважна більшість розрив кола насильства відбувається, коли все ж таки сім'я або розлучається, все ж таки. Але це тоді, коли сама постраждала захоче цього. Ми можемо багато разів про це говорити, роз'яснювати законодавство, ну, зі свого боку, так?
інші суб'єкти теж допомагають, чи можуть даній особі, але коли вона все ж таки вирішить сама, що їй потрібна ця допомога, то коло насильства дійсно розірвати його можна. Випадків таких небагато. Є такі, бо насильство, його особливість ще в тому, що є повторюваність. От, і коли дійсно, як я і сказала, якщо людина, якщо та постраждала, захоче його розірвати, то тільки тоді це відбувається. Є підтримка. Дуже добре, що у нас в місті Луцьку для постраждалих осіб є той момент, навіть якщо вона економічно залежна від кривдника, є в нас громадські організації, які допомагають постраждалим економічно стати незалежними від кривдника, тобто проходять курси відповідні. Є у нас і вона хаб, такий відомий у нас, да, той осередок, де можуть постраждалі все ж таки реалізуватися, отримати ту підтримку і допомогу з психологічної допомоги, необхідно, я ж кажу, і економічно. І десь вже рахуючи про те, що вона зможе жити без кривдника, і тому люди розривають це коло насильства. Хотілося б більше, щоб таких випадків було, але це все ж таки бажання постраждали. Я дякую вам, пані Тетяно, за цю розмову, що відповіли на всі мої питання. Сподіваюся, що все ж дійсно коло насильства буде більше розриватися, і людина, яка є постраждалою, нарешті відкине це зі свого життя і почне жити вільно, без якихось залежностей і без кривдника. Можна я додам? Так. Дійсно, насильство не має виправдання, і треба не мовчати і говорити про те, що відбувається. Це звернення до всіх. Якщо потрібна допомога, поліція завжди на допомозі щодо протидії. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.